Перші кадри роботи зенітного комплексу «Вемпайр», який Сполучені Штати передали Україні минулого року, були опубліковані українськими військовими. Прес-служба військово-морських сил Збройних сил України оприлюднила відео 11 лютого, на якому зображено відбиття російського повітряного нападу, під час якого один із підрозділів збив безпілотник «Шехид-136» за допомогою новітнього зенітно-ракетного комплексу. У кадрах відображене використання оптичної станції наведення, що виводить зображення цілі на пульт керування комплексом. Навіть якщо в повідомленні не називається конкретний зенітний комплекс, з незвичним принципом наведення та специфічного інтерфейсу можна зробити висновок, що на відео представлені робочі моменти зенітно-ракетного комплексу Vampire від l 3 Harris. Vampire – це мобільний зенітний комплекс. Який використовує модифіковані 70-міліметрові ракети АКС з лазерною системою наведення? Ця система спеціально розроблена для виявлення та перехоплення ворожих безпілотників, зокрема шехед 136 Сполучені Штати завершили передачу всіх 14 законтрактованих комплексів в грудні минулого року. Це відео фактично є першим підтвердженням їхнього застосування в бойових умовах. Мобільна система Vampire – це нова розробка, її випробування почалися у 2021 році, а влітку 2022 року випробували дальність ураження цілей та загальну надійність системи. Система інтегрує оптико-електронну систему в CAM-MX-10 з тепловізійною та телевізійною камерами для виявлення цілей і наведення, а також пускову установку чотирьох 70 міліметрових керованих ракет. Основою комплексу є керована 70-мм ракета AXE від Bay Systems, що має дистанційний детонатор для перехоплення повітряних цілей. Цей портативний комплекс може встановлюватися на різні транспортні засоби, включаючи цивільні позашляховики, а управління ним може проводитися безпосередньо з них.